Зелена країна, модернізація та понад 1 мільярд гривень доходу. Чи був успішним 2021 рік для Хмельницького обласного управління лісового та мисливського господарства? Це телеканал ТІВ8+. Головний вечір розпочинається. Вітаю вас. І отож, ми будемо говорити, і, власне, цю тему розіб'ємо на таких невеличких кілька частинок. Будемо говорити про показники діяльності самого господарства, будемо говорити про зелену країну, модернізацію, а також про мисливство, ну і загалом про плани на рік поточний. Отож, в нас у студії Петро Пишко, начальник Хмельницького обласного управління лісового та мисливського господарства. Вечір добрий. Добрий вечір. Вітаю вас. Павло Золотий, перший заступник начальника Хмельницького обласного управління лісового та мисливського господарства. Доброго вечора вам. Вітаю. Юрій Безноско, заступник начальника Хмельницького обласного управління лісового та мисливського господарства. Вечір добрий вам. Отож, розпочинаємо ми, власне, з показників діяльності, з тим, так би мовити, з чим дійшли до року поточного лісівники області. І 21-й рік був успішним для державних лісогосподарських підприємств області. За оперативними даними, вони реалізували продукцію на понад 1 мільярд гривень. Ну, насправді, сума звучить дуже так солідно. Отож, пане Петро, це що означає ця цифра, якщо порівнювати з роком 20-м, то, власне, чи є приріст? Знаєте, я вам скажу так, оце зараз ми бачимо картинку, а будь-яку картинку, яку ми в житті бачимо, і класно воно виглядає. І всім здається, що так все то просто. Але я вам скажу, що насправді за цією картинкою стоїть важка, рутинна, кожного дня праця. Насправді ми цього року, наші підприємства, які входять в сферу управління лісового та мисливського господарства Хмельниччини, сьогодні дійсно можуть гордо тримати голову і сказати про те, що ми справді не словами, а ділом ми будуємо свою державу. Тобто це є наша цеглинка. Я вам скажу, так, справді в нас реалізація продукції склала понад мільярд, тобто 1 114 000 000 гривень. Із них майже 500 мільйонів ми заплатили в бюджет податків різних. Тобто ми навіть до державного бюджету сплатили 233 мільйона податків. До місцевих, от, власне, на території, де ми, до речі, багато наших підприємств є бюджетоутворювальними на певних територіях. Ми заплатили 126 мільярдів тільки тут, яка на місцях податки. Єдиного внеску 103 мільйона заплатили. Тобто величезні кошти є сплачені. І, напевно, знаєте, цифра, це така, вона говорить про все. Можна людину не бачити, підприємство не бачити, але бачиш цифру. Вона ні звідки не береться. Є закон збереження енергії, ми чудово розуміємо, так? За тим стоїть, власне, напевно, все-таки правильні управлінські рішення, які були прийняті. Я вам хочу взагалі поінформувати і громаду Хмельниччини. Ми років 5 тому прийняли для себе, ну, в певному сенсі, на колегії, значить, основні такі стратегічні напрямки розвитку лісового господарства на Хмельниччині. І десь запланували собі певні речі, які би ми хотіли бачити і як би лісове господарство на Хмельниччині в цілому мали б розвиватися, а, напевно, і в Україні. І найперше, ну, ми знаємо точно все, починається з насінини. Справді, ми дуже багато запровадили інновацій. Тобто, запровадили дуже багато таких технологічних речей, які є сьогодні в світі. Це впливає на той дохід? Звичайно. І це є, власне, з те, що починається і формується той дохід. Ну, як, не знаю, дасте мені більше якась можливості викласти свою думку, сформувати. Я спробую її стисло охарактеризувати. Тобто, ми запровадили перші в Україні, без поза всяким сумнівом, значить, інтенсивні світові європейські технології вирощування сінців із закритою кореневою системою. Ви знаєте, що є зміни клімату, і сьогодні скоротилися строки посадки. Раніше ми традиційно це ми садили із відкритою кореневою системою. І ми якби запровадили, встановили, от, зокрема, в Славутському лісовому господарстві, значить, лінію по вирощуванню сінці із закритою кореневою системою. Це лінія італійського виробництва фірми Урбінаті, яка може за зміну висівати до 100 тисяч насіння. Так? Ну, так для прикладу вам скажу, щоб легше було зрозуміти мене. 100 тисяч, щоб висіяти, це треба бригадою там із, наприклад, з 15 чоловік. Місяць, а то й півтора місяця, щоб виконати певний об'єм роботи. Так, лінія коштовна. Справді, це було важко,
Але насправді вона надзвичайно продуктивна. І запровадження таких технологій дає нам можливість отримати сіяни з закритою кореневою системою, високопродуктивний, і надзвичайно важливо те, що він має високу приживлюваність, високу енергію росту. Відповідно, запровадивши такі технології по вирощуванню сіянці із закритою кореневою системою, ви знаєте, що громада сьогодні хоче що? Скільки посадили, як виростили. І ми, власне, це поставили в основу. Відповідно, ми ще запровадили природоощадні технології по заготівлі лісу. Сьогодні ми таки запровадили машини, які в такий ощадний спосіб проводять заготівлю лісу. Знову ж таки, це є машина продуктивна. Друге, що дає можливість безпеки оцій людині, яка працює, значить, працювати в безпечних умовах праці. Ви знаєте, що в лісі це є робота із підвищеною небезпекою. Справді, так воно ніби гарно виглядає, а коли вникнути, насправді це важко. І, може, я почав так із лінії, а насправді ми ще поставили лінію по переробці шишки. Так. Це також дає, значить, ви знаєте, що будь-який ліс починається і що із насінини. Тобто, значить, ми взагалі в думках є ще такі в планах створити банк генетичний, так? З кращого вибрати краще, так? Селекціонувати і все інше. І, запровадивши таких багато гарних таких от речей, фундаментальних речей, наш взагалі такий правильний, може, управлінський підхід замінити важку працю лісівника машиною. Тобто ми стараємося кожну технологічну функцію замінити досягненнями, які є сьогодні у світі. І ми активно, до речі, і директорський корпус, разом ми відвідуємо всі світові виставки, тобто переймаємо досвід. Щось пригледіти. Звичайно. Мало того, ті традиції, які потрібні у нас є, вони також не можна їх відкидувати, бо насправді те, що зараз ми проводимо, значить, свою діяльність в тих насадженнях, це наші попередники створили. І справді в той час це були хороші технології, але сьогодні вже світ і далі пішов. Тому ми, як кажуть, сьогодні запроваджуємо такі технології, тобто міняємо всю ручну працю на машинну. Це дає нам можливість отримати більшу продуктивність, відповідно, оптимізувати свої витрати, і отримати на виході кращий дохід. І я так коротко вам скажу, дивіться, значить, запровадження інтенсивних технологій вирощування лісу, значить, це природоощадні технології по лісозаготівлі, це запровадження аукціонних торгів, вони в нас, в принципі, були, сьогодні в нас ліс весь продається 100% практично на аукціонах. Тобто, це дає можливість все-таки отримати хорошу ціну за свою продукцію. Саме важливе те, що держава, в принципі, довірила цей ресурс, і наше завдання, як управлінців, ефективно використати оцей ресурс з максимальною вигодою для держави. Ми отримали, у нас фінансовий результат 70 мільйонів. Це держава отримує величезні кошти, так, в результаті нашої діяльності. І мені приємно сьогодні це констатувати, що воно є так. Крім того, ми розвинули багато таких, модернізація цехів переробки. Це ми створили спільно з завод Агромашна, Красилівський завод на території Хмельниччини. Ми спільно з конструкторами сконструювали таку машину, мульчер «Канзас», він називається, не знаю, «Канзас», яка там марка зараз, вони там вже, бо той вже є п'яте покоління. Вже п'яте, бо це була перша така експериментальна, такий взірець, а пізніше ми вже за кожен разом удосконалювали. До речі, він з успіхом зараз, його розкуповує вся Україна, вся галузь, і наші підприємства повністю екіпіровані, власне, такими машинами, які дозволяють нам, знову ж таки, оця машина дозволяє проводити догляд
Ну, всі ми знаємо, посадити, от ми при посадці залучаємо дуже багато громадськість, активістів, школярі. Всі, от ми посадили. І на тому кінець. Так, всі ми посадили ліс. Я всім так кажу, може це і може так, в такий спосіб неможливо, можливо це не в ефір говорити. Зачати дитину дуже легко можна, так? От виховати її дуже важко. А це є живий організм. Оце то на це. Посадили, не, посадили, так? Я, ми ліс посадили, та вони посадили ліс. Тому що ви вдома цибулю садите, вона не зійде, треба доповнювати інші речі. Ну, це річ, яку треба любити. І я вам скажу, що працюючи, бо це така, знаєте, я вважаю лісівників кастою такою, знаєте, вибраних людей, які посвятилися своїй чесно справі. Це справді люди, котрі люблять свою роботу. Це люди, котрі от це роблять з любов'ю. Не просто посадив, казав, що я посадив ліс. Він його посадив, його доглядає. І, власне, цей догляд, ми зараз говоримо, бачите, тут індивідуальний догляд за деревом, якраз за кожним деревом, це дуже важлива річ. От догляд це посадив, це весь не потріб. Трава, ожинник, все інше, воно дуже швидко росте. Його треба, це ж яка вручну, раніше це вручну робили, колись сокирками робили. Пізніше вони вже якби механізувалися, значить, секорами. Сьогодні ми маємо вже машину, яка це робить машина. І вона день може робити порядка 2 гектарів. Це один чоловік, який взявся і робить. А 2 гектари, щоб зробити, день людина може вручну зробити 15 сотиків. Ну, от ви, я такі цифри порівнюю спеціально для того, щоб ви зрозуміли. І це знову ж таки виливається, якби все в кошти. І на виході от сума тих таких гарних, правильних рішень, механізації, модернізації, і воно в сумі складає, власне, такі цифри, які ми сьогодні бачимо. Я вам хочу сказати, ми мотивували своїх працівників. Це спільне рішення наших колег-директорів, заступників. Ми в нас якби є проведення наших колег і нарад. Є, ми проводимо їх в демократичний спосіб. В кожного думка є цінна. І ми десь пробуємо знайти власне таку концепцію, і ми її знайшли, власне. І зараз системно її реалізуємо крок за кроком уже. Поспіль 5-й рік. І з кожним роком, за кожним разом ми отримуємо щораз кращий результат. Тому сьогодні, вкладаючи стільки праці в розвиток лісового господарства, знаєте, хочеться що бачити. Коли ти бачиш, от показники ти бачиш, і тобі приємно, да, що от ти осягнув такий результат. Він нізвідки не береться. Він береться, оце як я вже кажу, так, от з таких маленьких складових, з кожного дня праці і з правильних, от розумних рішень, які, власне, на виході дають такі на це. Ми розвиваємо далі, я хочу вам сказати, далі ми розвиваємо і не тільки, от ми просто там глядимо. Наша філософія є така, що кожен метр квадратний лісової землі повинен державі давати дохід, прибуток. І, може, банально звучить не це, але справді є так. У нас, як кажуть, в нас звучить такий лозунг, навіть був не лісом єдиним. Тобто ми десь і розвиваємо і побічне користування, так то і заготівля диких ягід, грибів, виготовлення чаїв. Можливо, на сьогоднішній день ще воно не дає таких високих прибутків, які би ми хотіли, так? Але сьогодні це річ, котра вже характеризує як категорію людей, котрі вміють зробити продукцію. Якщо ти вмієш, от ми, я все так говорю, Америку створила упаковка. От якщо ти вмієш створити продукт, запакувати і запропонувати людям. Я це підвожу до чого підсумовую. Я не про те говорю, що які ми гарні, класні. Так? Ми створили умови для своїх людей. Я от, власне, упустив цей момент. Ми йдемо по шляху мотивації людей, так, стимулювання. Справді, ми стараємося платити достойну, гідну зарплату своїм людям. Я сам родом із прикордоння, я знаю, яка ситуація є, так? Люди виїжджають там, шукають в Польщі роботу, в Чехії, в Німеччині, все інше. І ми боїмося втратити своїх людей-спеціалістів, тому що він поїде і вже потім не повернеться. Інших людей нижчої категорії ми можемо, ну, кваліфікаційної категорії ми можемо знайти, але він не зможе нам
принести цей результат, на який ми не очікуємо. Тому ми цінуємо своїх людей і це стимулюємо їх власне такою зарплатою. У нас зарплата є вже поспіль 4 роки, одна з найвищих в галузі в країні зарплата. Це є правда. Але остатньо ми навіть і в додаток до цього ще думаємо. Не просто, щоб була хороша зарплата, а створити гідні умови праці, щоб людина себе почувала європейцем. Справді, в нас дуже хороші побутові умови. Є відповідні шкафчики на одяг, який прийшов, на робочий одяг, є душ, є туалет. І це все євростандарт повністю. І це дає, власне, от, турбота про свою людину. Бо ми багато можемо говорити про, як ми турбуємося про своїх людей, на це, але нічого не роблячи, так? Але в нас це просто. Хороша зарплата і гідні умови праці. Гідні умови праці. І це дає, людина викладається, якби і вона виконує свою норму, значить є відповідна продуктивність, і знову ж таки це виливається в фінансовий результат. Тобто, отакі складові дають нам такі власне речі, які сьогодні ми можемо презентувати громаді Хмельниччини. А я навіть більше скажу і не боюсь цього сказати, репрезентувати всю лісову галузь країни. Бо ми фактично всі наші показники є кращими в Україні. І це правда є. І тому, кажу, навіть такі, от ви почуєте, мільярд, понад мільярд реалізацій і 500 мільйонів практично сплатили. 461 мільйон так? гривень податків. Це величезно. Давайте ще хай поговорять ваші заступники. Ну, якщо потім дозволите, бо я десь, можливо, в якийсь певний спосіб трохи сумбурно хотів на це. Я десь хотів, якби так, там показник і десь би підкріпити, чому воно так. Добре, хай заступники, але дасте мені можливість, я би хотів ще поговорити справді. Дайте мені більше часу. Податки, так? 461 мільйон гривень податків. Що то за податки? Чи є у лісовому господарстві якісь специфічні? Що це взагалі і як їх вдалося сплатити таку суму? За рахунок чого? Ну, звичайно, в лісовій галузі є специфічні податки. Основним з специфічних податків, який десь займає до 30% податкового навантаження, це рентна плата. Що таке рентна плата? Вона раніше називалася попенна плата. Це за кожний куб заготовленої деревини підприємство сплачує до державного бюджету, якщо це рубки головного користування. І до місцевих бюджетів від рубок проміжного користування рентну плату. Специфіка в чому цього податку? Специфіка, звичайно, полягає в нарахуванні цього податку. Це роблять спеціалісти лісового господарства, які при тому, що дерево ще росте, розподіляють його частину на ділову та дров'яну деревину. Кожна порода має свою ціну в рентній платі, кожний сортимент має свою ціну. І я думаю, що ми дійдемо до того, що весь цей об'єм рентної плати повинен використовуватися, так як і раніше було, на повертатися в лісове господарство для покриття затрат по вирощуванню лісу. Ну, колись цей податок для цього був і створений, але він не повертався тому підприємству, який платив, а повертався менш ресурсному підприємству. Якщо подивитися в межах області, це південь області, і так само в межах держави, це південь, схід нашої держави, де ресурсу мало, а затрати на ведення лісового господарства так само великі. І от ця рентна плата розподілялася в залежності від ресурсу. Крім того, вже декілька років нам введений земельний податок за лісові землі, який теж рахується місцевим податком. Є податок за побічне використання лісу. Так само то рентна плата, яка отримується місцевими громадами. Ну і велика частина основних податків – це і податок з доходу фізичних осіб, і податок на частину чистого прибутку, і податок на додану вартість. Тобто велика гама податків,
Якщо її всю сумувати, то в нас ми отримуємо, що на гривню нашої реалізації, в залежності від структури підприємства, ми платимо від десь 43 до 50% з гривні реалізації. Угу. Тобто податкове навантаження велике, хоча в цьому році прийнято Кабінетом міністрів кардинальне рішення по зменшенню цього навантаження, і податок на частину чистого прибутку він зменшений з 80, а деякі роки він і був і 90, до 50%. Що це дає? Це дає можливість підприємству розвиватися, тому що фонд розвитку він складається з прибутку, яка з частини прибутку, який залишається в розпорядженні підприємства, і амортизаційних відрахувань. Тобто десь прогрес в зниженні податкового навантаження є. І ще працюємо ми всі разом, і разом з Державним агентством лісових ресурсів, на зниження оцього податку до 30%. Це дасть, про те, що говорив Петро Степанович, більш швидше модернізуватися нашим підприємством. А на рахунок того, звідки ці гроші брати і як їх заробляти, я думаю, це розкаже Юрій Безносков, мій колега, він десь більше володіє цим питанням. Дійсно, дуже важливо правильно цим ресурсом розпорядитися, який держава нам виділа. Що це означає? Насамперед, заготівля деревини. Заготівля деревини потрібно відбирати відбір цінних сортиментів. В нас практично цінні сортименти, от дубова, фансировина, ясенева, відбираються бригадами в кількості 3 чоловік, комісійно, згідно гостів. І тому всі споживачі от стараються купити на аукціоні ліс в нашій області, бо знають, що завжди воно відповідає тим стандартам, які є затверджені. Крім того, потрібно правильно розрахувати логістику. Фактично 80% лісу продається біля лісу на дорозі з твердим покриттям. Тобто затрати не йдуть, щоб вивезти ліс там на склад, потім грузити в вагони, а проводиться їх реалізація. Це зручно споживачеві. Споживачеві основне, щоб була погрузка і щоб відповідало якості. І він подає машину туди, куди ми скажемо. Тобто ми перекладаємо на його плечі логістику. Це економимо кошти. Аукціони ми проводимо, ну, згідно, вся Україна проводить раз в квартал. Ми проводимо, крім цього, кожен тиждень аукціони. Тобто накопичується ліс, і ми його вже пропонуємо до продажі, за 5 днів виставляємо лоти, щоб всі бачили, що ми продаємо. І вперше в Україні ми започаткували продаж деревини безпосередньо на складі. Тобто споживач може подивитися, що продає. Тому що до цього всі продавали, ну, фактично, це віртуальний ліс. Він ще росте, а вже його продають. І ніхто не бачить, який він всередині, чи там є сучки, чи там є гниль. А ми фактично це започаткували, підтримала вся Україна. Ну, поки що це тільки цінні сортименти. Дуб, ясен, почали частково сосну сорту АБ, кращих сортів. Я думаю, за цим майбутнє і в подальшому весь ліс буде з попереднім оглядом такий кращий ліс. Тобто це є майбутнє. Далі. Слідуючий етап – переробка низькосортної деревини. Переробка, ну, в нас не стоїть задача конкурувати з приватним бізнесом і гроші вкладати в переробку. Переробляється тільки та деревина сухостійна, низькосортна, яка не продається на аукціонних торгах. Та та, яка відбирається з дров. От грузяться дрова дубові, і от дубові дрова, які там діаметром фактично від 16, ми всі переробляємо на дошку і йде виключно на внутрішній ринок, внутрішнім споживачам. А вони вже там клеять якісь щити, вкладають мільйони в обладнання, щоб у нас такого немає обладнання. І ми продаємо цю досточку. Слідуюче, ну, побічне користування, звичайно, це ресурс, який ще повністю весь не використаний. Меди, яблука, кущі, там, полуниця, ну, ожина, різні отакі ці. Фактично, в цьому році ми заробили, в минулому році, 4,5 мільйони від побічного користування лісгоспи отримали. Так само переробка деревини на паливну тріску. Так як енергоносії зараз дуже дорожчають, і потрібно шукати альтернативи
альтернативні джерела енергії. Для цього виробляється паливна тріска. Але, знову ж, не стоїть задача наростити об'єми безмежно великі. Тому що дрова і так продаються дуже добре, і їхня ціна постійно росте. Угу. Тому цю тріску ми стараємося зараз весь технологічний процес перебудувати, щоб переробити весь цей хворост, який в лісі перегниває. Але він недорогий, його треба дешево забрати. Угу. Тому ми хочемо зараз планувати і переробити весь технологічний процес, щоб хворост вивезти до дороги. Для цього потрібно, звичайно, модернізацію провести. Тобто, щоб дешево забрати, потрібно мати транспорт, яким би його вивезти. Це спеціальні спецмашини, крім давайте того, так скажіть. Ще один важливий, ми згодом поговоримо, дуже, так? Почекай, ще один важливий момент, щоб мати більше грошей, це дороги. Угу. Ми кожен рік будуємо дороги, і досить багато доріг будуємо, які ремонтуємо, які будуємо. Це нам дає, знову ж, не вивозити далеко ліс. Тільки до цієї дороги, яка вже побудована рік-два назад, і вже ця сировина дешевша. Знову ж, ми зараз хочемо на цих дорогах вивезти весь хворост, а потім його переробити. Новорічні ялинки, звичайно, mm-hmm. отримали ми десь більше 2 мільйонів за новорічні ялинки. Тобто використовуємо все, що можна. І в комплексі воно дає можливість платити таку зарплату і такі великі податки. Ростислав Іванович, одна хвилинка, не більше. Я знаю, як ви можете це. 10 лісгоспів є. І оті стільці, вони не просто пустують, згодом до нас доєднаються директори лісгоспів або ж головні лісничі, залежно від того, хто до нас сьогодні прибув. Говоримо зараз про показники. З 10 лісгоспів, чи є флагмани? З флагманів, я вам хочу сказати, кожен є в своєму сегменті, поза всяким сумнівом. Якщо ми говоримо про вершинні стільці з закритою кореневою системою, флагманом, очевидно, і першим був це Славута, угу. Поза всяким сумнівом, перша і директор, це була ідея, він наполягав. І якби був таким ініціатором, драйвером таким, угу. Так? Це треба віддати належне, однозначно. Якщо беремо з побічного користування, поза всяким сумнівом є лідером Іван Іванович Ярмоленці, тут немає. Тобто тут в кожному є, я би навіть сказав так, такий кластерний тип ведення господарки. Значить, це десь більше так орієнтується. Цей, взяв собі сегмент трошки інший. Хоча основна діяльність все-таки є від продажу деревини. Поза всяким сумнівом. Бо Юрій Леонідович говорив про саму філософію. Філософія дуже проста. Звідки гроші? Все в казну. Маємо так сказати. Ми все виставляємо, все, що продається в круглому виді, ми все виставляємо на аукціон. Все низькосортно, яка низькосортна деревина, ми стараємося її переробити і отримати додатково додану mm-hmm. вартість. Однозначно. Тобто все раціонально є, використовується. І ми вже добираємося, як кажуть, і до ягід, і до грибів, і до паливної тріски. Сьогодні ми міняємо революційно, чесно, революційно, міняємо зараз технологічні процеси при лісозаготівлі. Чому? Це, в принципі, на Україні може собі дозволити одна Хмельницька область. Чому? Тому що ми вже маємо такий фундамент, бо маємо лінії з вирощування стільців, з закритою кореневою системою, лінії по переробці шишки. Ми сьогодні маємо вже харвестри по заготівлі, і по недогляду маємо спеціальні машини. Сьогодні ми вже зараз ставимо питання, механізований спосіб посадки лісу. Тобто я вам можу гарантувати точно в громаді, в самий найближчий час вже ніхто садить, ходити ліс не буде, це буде робити все машина. Мало того, машини будуть із програмним забезпеченням. Тобто, реальна річ, це ми вже до цього готові. Ми вже запрезентуємо на весну також нову нашу розробку з конструкторами Кресилівського заводу, лісопосадочну машину, яка перша в країні, якої немає, да, вона буде. Так, вона, можливо, ще буде недосконала, але це вже не робить людина. Це не тягає цей меч Колесова. Я хочу цей меч Колесова віддати його в музей. Про шведську трубу будемо говорити ще трошки будемо згодом, звісно, бо наступна наша частинка – це буде про зелену країну, отож буде цікаво. Залишайтеся з ТВ8+.